Колегіум-інтернат для дівчат «Знамення» в Зарваниці діє з 2008 року. Це перший і єдиний в Україні навчальний заклад для дівчат. Учениці 10-11 класів тут, крім предметів, що входять у державну програму, вивчають уроки духовно-просвітницького спрямування. Дівчата знають і розуміють основні правди віри, намагаються практикувати їх щодня. Правда і любов є основою виховання в колегіумі. В колегіумі існує атмосфера добра, любові, поваги, довіри і моральної чистоти. І це виховує наших вихованок до дорослого життя і дає їм силу тримати свої життєві позиції у тих обставинах, де вони будуть жити. Тут міняєшся в цьому закладі якось, самим хочеться. Бачиш, що хтось читає святе письмо, і ти стоїш, думаєш, о, вона читає, що гірше, а я можу читати. Вона молиться, ой, то я теж можу молитися, це ж не стидно. Ти розумієш, що не означає, що ти є там християнинка, до церкви ходиш, то ти вже там маєш тільки з церкви не виходити. А то, що ти можеш своїм життям, своєю тою добротою допомогти іншому проявляти того живого Ісуса. Саме зараз я розумію, що таке любов та опіка від вчителів. Я розумію їхній захист, я розумію їхнє тепло. Вони мають підхід до кожного з нас. Вони нас розуміють, підтримують. Я ділюся з ними своїми особистими проблемами. Я розумію і знаю, що вони ніколи мене не зрадять, вони завжди мене підтримують. Тут я знайшла своїх друзів, можливо, яких шукала ціле життя. З ними я дійсно відчуваю себе щасливою. Я розумію, що щастя є. І щастя є в Зарваниці. Вона знаходиться на вулиці Клементія Шептицького. Я знайшла тут багато справді щирих друзів. Ось вони, до речі, всі сидять. Я настільки щирих і добрих людей ще не зустрічала. Це, для мене це, певно, найосновніше щось таке відкрити для себе те, що в людях ще є щирість. Найперше, я коли сюди прийшла, то мені здавалося, що мене тут постійно у всьому обмежують, що я, так ніби в заперті, я не маю волі, від світу десь відірвана. Але насправді це є великий дар бути тут. Це дуже велике щастя, що я сюди потрапила. В колегіумі вивчають три іноземні мови – англійську, німецьку і польську. Щороку впродовж двох тижнів влітку організовують англомовні табори, на які приїжджають вчителі з Бельгії. Щороку учениці та вчителі колегіуму відвідують школу Святого Франциска у Відні, Австрія, і гімназію Блаженного Петра Павла Гойдича у Пряшеві, Польща. Це школи-партнери колегіуму «Знамення», з якими укладені угоди про співпрацю. Мені дуже пощастило, що я знайшла роботу саме тут, у Зарваниці, на святому місці. Дякую Богові, що перехрестив наші шляхи з пані Анною, оскільки вже третій рік тут працюю. Цей рік є для мене особливим, тому що цього року підуть у доросле життя мої перші випускники, мої перші діти. Хочу сказати, що колегіум намагається забезпечити дійсно якісну ґрунтовну освіту, дати учням якісні знання. В суботу, 6 квітня, колегіуму для дівчат «Знамення» у Зарваниці виповнюється 5 років. З нагоди свята в закладі проведуть День відкритих дверей. Розпочнеться дійство о 10-й годині архієрейською літургією в соборі Зарваницької Матері Божої. Я хочу заохотити усіх дівчат, які бажають закінчити свій шкільний вік у Зарваниці, приїхати до нас. Тут ми всіх приймемо як до свого рідного дому, поділимося не тільки декількома хвилинами мінливої уваги і знаннями, але поділимося теплом, дахом, поживою, а також духовною поживою. Запросимо дітей до молитви, до святих тайн. У колегіумі-інтернаті «Знамення» дівчата не лише навчаються, зростають духовно, утверджуються як добрі християнки, а й вміють вдало відпочивати. Як учениці колегіуму розважаються, проводять свій вільний час – дивіться у провінційних вістях завтра.